За новими правилами, з 10 жовтня час безкоштовного перебування автомобіля на стоянці номер 1 біля терміналу становитиме 15 хвилин один раз на добу. Нагадаю, що декілька років тому перші 15 хвилин паркування також були безкоштовними, але влітку минулого року адміністрація аеропорту ввела оплату 30 гривень за кожні півгодини з першої хвилини. Таке рішення викликало обурення таксистів. Тоді компроміс усе-таки знайшли. Аеропорт зробив безкоштовними перші 30 хвилин стоянки на найвіддаленішій парковці. Тоді Антимонопольний комітет України вирішив вплинути на ситуацію, і з 1 травня поточного року проїзд до терміналу зробили безкоштовним, втім лише на 10 хвилин і один раз на добу. За такий подарунок долі у вигляді 15 хвилин парковки одесити не приховують своє обурення. Які щедрі, аж 15 хвилин на добу. Блін, які молодці, вот это достижение, вот это уровень. Ми в Європі. Прямо от серця оторвали. Також містяни критикують відсутність громадського транспорту поряд з установою. Нагадаю, що таксі наразі єдиний спосіб дістатися аеровокзалу. На відміну від багатьох міст, у тому числі і в Україні, в Одесі громадський транспорт із аеропортом зв'язків немає.